Хмельницька обласна філармонія уже втретє до масштабних концертів залучає юні таланти – вихованців музичних шкіл краю. Привчаємо до концертних виступів, щоб в них була зацікавленість до навчання музичним, класичним мистецтвом, що їм їх збагачити, їх зацікавлювати, і тому це завжди така подія цікава, їм приємно виступити з оркестром. І тому ми це проводимо кожен місяць, вже не вперше, якщо не помиляється, вже третій сезон ми проводимо такі концертні заходи, залучаємо дітей, вибираємо кращих. У концерті братимуть участь 11 учасників із різних районів області. Зокрема, і у їхньому виконанні звучатиме українська та світова класика та твори сучасних композиторів. Хвилювалася, коли мене приймали. Виконував Микола Сильванський легкий концерт. Це я його теж перший раз граю. Мені подобається цей концерт, тому що мені дуже подобається його мелодія, і я вважаю, що він звучить гарно. Представляю виконання своєї учениці Борис Веронікою. Твір сучасного українського композитора Людмили Шукайло, юнацький концерт для камерного оркестру та фортепіано. Вона буде виконувати першу частину. Дуже цікава музика, сучасні гармонії. І ми хотіли познайомити і інших, і публіку з цим концертом. Він ще не виконувався в нас. Це харківська композиторка, і він виконувався там, в Харкові, а в нас ще не виконувався. Дуже цікава музика, хотілося б її представити. Концерт відбудеться 8 грудня о 16 годині в Хмельницькій обласній філармонії. Вхід вільний.